це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Я вже не доберу, де ти, а де не ти. Де витвір божевільної уяви, де рай і пекло, янголи і чорти, бур'ян ганьби і букети пишні слави. Усе змішалось в круговерті слів і снів, і днів, і спогадів, і весен. А річка сиротою без човнів, а човники сирітками без весел. Мовчання криком, болем дикий сміх, земні страждання яснозорим небом, і десь мій шлях покручений побіг. І не втекти від тебе, як від себе. Це Надія Володимирівна Кир'ян, представниця Київської школи поезії або Київської поетичної школи. Українська дитяча письменниця, журналістка, перекладачка і поетеса. Я, якщо ви помітили, вже котрий раз читаю вірші представників саме Київської поетичної школи, а перед цим, нещодавно, передачі 3-4, я говорив, цінуйте сучасних поетів. Їм це потрібно зараз. Ну і відступаючи вже від цієї вступу, хочу сказати вам, друзі, що я продовжую свій театрально-поетичний блок. Минулого разу в мене був Євген Григорів, актор театру і кіно, а сьогодні у мене в гостях молода українська поетеса, але разом із тим і театральний режисер Ксенія Сарган. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, ми говоримо в нашій передачі про вірші і читаємо вірші, і це головне в нашій передачі. Тож я прошу відразу, перший постріл, якщо можна так, можете представити свій перший вірш в нашій передачі? Звичайно, з задоволенням. Що це буде? Представлю вам вірш «Мега». Це назва? Так. Я думаю, «Мега-вірш». Ну, це вже вам судити. Добре. Так. За вогнями мегаполіса не видно палкої мети. Чого дійсно хочеться? Чого хочеш ти? Кудись вічно бігаєш, когось шукаєш. Кого? Ти не відаєш, але ти маєш. Для нас, людей простих, що вічно в запізненні, час ніби застиг, і є ритми пісні. В них зануряємось, і ескалатор підіймає нас. Один за одного хапаємось, як в останній раз. Ритм пісні, як ритм міста, швидкий та неспинний. І через спиртного у тілі міста, здається, він сильний. Цей ритм під силу не кожному, молодь загалом цього хоче. Це вічний конвеєр безбожний, де всі тупо регочуть. Життя проживемо, голови не задерши, не спиняючи зір на простих речах. Коли кожен із наш свій шлях мить завершить, не буде тих кадрів життя в цих очах. Молодому синонім дурний. Ти ж спинись на хвилину одну, і поки ти ще молодий, не втрачай цю суттєву безодню, не пірнай у сірі тони, не ставай, наче сталь холодним. Десь далеко спокійні лани чекають твоєї згоди. Це пошук себе? Це, скажімо так, втеча від шуму мегаполіса, втеча від цієї суматохи, сумбуру, в якому ми часто живемо. І пошук от тієї гармонії, яку багато хто втрачає в такому ритмі. Ти багато знаходиш відповідей в своїх віршах, які сама, в принципі, і пишеш, і сама там же ставиш питання? Таке буває. Я скажу, що таке буває, але здебільшого це, ну, от знову ж таки, переживання тих емоцій, які виникли від того, що я побачила у світі. Тобто це так, віддзеркалення.
Я дивився в якомусь інтерв'ю з тобою, де ти говориш, що ти почала доволі рано писати вірші. Я не пам'ятаю вік, який ти зазначаєш там. Але в мене питання таке. Ну, звучить воно просто. Який був твій перший вірш? Маю на увазі що? Не сам вірш. Чи ти пам'ятаєш тему цього першого твору свого? Мені здається, що я можу дати відповідь на це питання. Перший вірш, він був присвячений братові моєї бабусі, який помер. І я написала йому, скажімо так, вірш, можливо, таку відпускаючу пісню для нього. Тобто, оце скільки, все ж таки, коли це було? Це було десь приблизно, мені було 15-16 років. Ну, от це такий свідомий вік, коли я вже цим почала дуже сильно займатися, часто писати. До того, в дитинстві, ну, типу, був завжди потяг до цього. Писати казки, щось створювати, там, якісь образи, якісь сюжети, якісь персонажі. Це було завжди цікаво. І у віршах, ну, я не тільки там показую щось своє. Я можу там написати вірш від особистості чоловіка, який присвячений жінці, наприклад. Або від особистості людей, яких я побачила. Тобто ти граєш певні ролі, фактично, в цих віршах? У віршах, так, в тій ж мірі. Тобто я вкладаю якийсь сценарій. Ти зазначала, ти сказала про казки. Ти пишеш казки? Чи ти писала казки? В дитинстві писала казки, зараз пишу історії, тобто... Це проза чи віршовані історії? Це як і проза, так і віршовані. Теми. От ти ж режисер. Ти ж донечанка, що приїхала в Київ і служиш в театрі. Саме так. В якому театрі ти служиш? Наразі я поставила свій перформанс. Він був поєднаний з психологічним тренінгом «Чорна ріка». На нього мене, типу, в inspired. Надихнуло. Та-та-та. Дякую. Надихнула саме творчість Сергія Жадана. А що саме з Жадана? Чи взагалі вся творчість, вся діяльність його? Скажімо так, поштовхом було, коли я тікала від війни. І я тоді перебувала у Бердянську, де він приїхав зі своїм виступом. Я ще не знала, хто це такий, що це за людина. Але тоді я прийшла, послухала його вірші, і, можливо, він теж допоміг мені якось розпочати цю історію. Тобто наштовхнув. Я вже була в тому ритмі. Театральну історію ти маєш на увазі? Тоді, я думаю, що це здебільшого поетично. Театральна була дещо пізніше. Тобто от поетичний, у нас навіть у нашому класі, у нас була така група людей, одна дівчинка, це я, і решта хлопці, які дуже любили писати вірші. І ну, це просто, вони навіть, можна сказати, танчили, вони писали, писали, писали вірші, ми всі разом писали, один одного слухали, якісь були рекомендації, тобто у нас була така спільнота в школі, самостворена. Ви самоорганізувалися і самі підтримували себе? Так, абсолютно. І це все завдяки Жадану? В тій мірі. Бо тоді ми разом усі приходили, нас запросила вчителька, і ми прийшли на цей вечір. Ага, вчителька теж молодець. Вчителька теж молодець. Ну, це дуже, дуже гарна зазначити. Історія, гарний приклад того, як вправні, розумні вчителі допомагають молодому поколінню знаходити себе, в даному випадку, в поезії. У нас же в передачі «Поезія Київ міста» на радіо «Київ» ми слухаємо. Так. Тож, якщо є можливість, представ нам, будь ласка, наступний вірш, наступною темою, напевно. От якраз ми з вами дуже логічно до цього підійшли. Це було якраз у школі, коли ми вивчали українську літературу і почали знайомитися дещо ближче з такою видатною поетесою, як Леся Українка. Тоді історія мене реально вразила, і я присвятила їй вірш. Ми вічні лиш тоді. Ми вічні лиш тоді, коли на мить приходимо в життя усього світу. Коли страшенна думка майорить, що ми не встигнем до скінчання віку.
Ми є живі тоді, коли лиш мить. Нам залишається, як то настане вічність. Стрімких хвилин не в змозі зупинить. Не в змозі зупинити звичну дійсність. Лиш вирій почуттів і брак часу. Нічого більше не лишилось з нами. Ловімо миті згаяної красу. Так жадібно обидвома руками. Красиво. Це красиво. Власне кажучи, зрештою, я зняла про це міні-фільм, використовуючи свій, і свої вірші, і вірші Лесі Українки, якими була дуже-дуже надихненна. Тому так, ми тоді знімали пустелі наші, херсонські, олешківські піски. От, і для мене це був надзвичайний досвід. І але ще це була, що, це студентська робота була? Це була студентська робота. І, ну, а де можна побачити? Це не виставляється? Ні, я можу з вами поділитися. А де загал може побачити це? Чи може побачити? Ну, так, це зараз в такому, скажімо так, закритому доступі. Але незабаром. Незабаром. До речі, в Інстаграмі в мене є ця публікація. Ну, тобто, як в Інстаграмі, як тебе знайти в Інстаграмі? Ну, я можу тут зробити посилання. Ну, да, сказати так. Посилання, принаймні. Ми говоримо про театр, ми говоримо з театралом, з поетесою, але не забуваємо, що сьогодні день народження у імператриці української поезії, Оліни Костенко, Оліни Васильівни Костенко. Вітаємо її. Так, вітаємо. Да, ти згадала Лесю Українку, я відразу згадав, дійсно, сьогодні ж свято у поетів і взагалі у інтелектуалів України, і, значить, у всіх українців. Говорячи, значить, іще раз про театр, мені цікаво, теми, які ти підіймаєш в своїх віршах, наскільки ти їх переносиш на сцену, чи є бажання переносити на сцену те, що ти пишеш? Часом є, так. І здебільшого я це роблю. Я намагаюся якось це поєднувати різні види мистецтва. Тобто це може бути театр, це може бути танці, це може бути вірші. Для мене важливо, щоб воно працювало в симбіозі. Тобто танці перепліталися з якимись театральними такими образами. І в той же час поетичне слово, воно дуже сильне. Інколи воно може так вразити, що, ну, і від цього створюються образи, створюються якісь сюжети, створюються сценарії, створюється видовище. Скажи, коли ти бачиш або уявляєш якусь подію, ситуацію, якийсь конфлікт, у тебе перше виникає римована думка чи прозова? Чи прозова? Частіше за все це прозова. Прозова. Будемо відверті, це прозова. Тобто мені хочеться спочатку це описати просто, і від цього вже... І потім вже скласти якусь форму. Так, так, так. От коли я там бачу якісь такі історії, які мене вражають, перше, це, напевно, я смакую ці почуття. От якщо вони навіть якісь негативні, якщо вони дуже болючі, але в якійсь мірі мені болячі, і в той же час я їх смакую і починаю формувати в слово. А щоб формувалось, треба, щоб було боляче? Ну, взагалі, багато хто каже, що творчість – це про біль. Але не завжди. Не завжди. Інколи це від великого щастя теж створюється. Чому б ні? Ми просто живемо, і ми просто ці емоції перетворюємо в слова, перетворюємо в картини, перетворюємо в танці. Кожен по-своєму, кожного своя мова, як це втілювати. І в цьому от прекрасність цього життя. Давай послухаємо твої емоції в ритмі і в римі. Давайте. Хочу про любов. Третій про любов. Третій про любов. Мені подобається ритм і режим. Так, так, так. Ти тільки прокинься світанком. Щоб стріти світанок, треба раніше заснути. Щоб стріти кохання, треба відкрити серця.
Я знаю, як в ці почуття з головою пірнути з великим ентузіазмом слабкого митця. І тільки світанком на світі з'являється диво. Все разом народжує з подихом і блиском в очах. Я прагну до тебе з вітру потужним поривом, лечу по забутих людиною ніжних ланах. Із сонця гуртом виринають птахів дикі зграї, і крильми своїми малюють на небі хмарки. Лиш часом від часу про тебе на мить забуваю і згадую знову, впадаючи в вирій легкий. Та тільки світанком народжується кохання, стремтінням у серці, несмілим цілунком тривким. Але то насправді ми спали у миті світання, і все спало разом із нашим бажанням крихким. Зробити не в змозі нічого, від того ще легше. Ми стали мудріші, відкривши холодні края. Та лиш пам'ятай, це важливе сьогодні і перше. Ти тільки прокинься світанком, єдина і люба моя. Я слухав зараз тебе і задумався, якщо порівняти всі, взяти всі вірші про кохання, то які будуть про щасливе кохання і кількість їх, і кількість про розбите кохання? Та напевно, чого більше? Напевно, більше, звичайно, про розбите кохання, бо воно болить сильніше. І від того хочеться його кудись все ж таки трансформувати. Біль. Все ж таки біль. Все ж таки біль, як би там не було. Так, коли ти щасливий, в принципі, тобі тільки насолоджуватися цим. Ну, але і таке буває. Я вбачаю, ми бачимо зараз, українська поезія, вона вибухнула. І, напевно, саме через біль війни, через біль втрат, смертей, сліз, ми маємо цей розквіт емпатичний. Абсолютно. Тобі в 2013 році було там років 16 приблизно. 15 да. років. Як ти сприйняла тодішні події? Слухайте, ну, це дуже широка тема для, звісно, для обговорювання, але насправді дуже багато як таких і знову таки, я не скажу смакувань, щоб це не було Грубо кажучи, але якихось висновків і самопізнання в цьому всьому. Тому що, ну, насправді дуже страшно. А що говорили, от ти ж ще навчалася в школі? Абсолютно так. Що говорили в класі однокласники? Всі говорили абсолютно різні речі. І всі були налякані, це відверто кажучи. Як і вчителі, як і дорослі люди, вони боялися так само, як і діти. І, ну, взагалі це жах. Те, що відбувалося і тоді. Тобто, у кожного, по-перше, були свої думки. Кожен був досить... Ніхто не міг, скажімо так, прибитися до якихось сталих берегів. Це було досить складно, особливо для психіки людей. Це дуже травматично. І я не знаю, хто міг це спокійно переживати. Я думаю, таких людей просто не було. І ти 2 роки тому переїхала? Куди саме? Ну, з Донецька. Я поїхала майже одразу. Одразу я поїхала. В 13-му? В 13-му році я переїхала до Бердянська. В 14-му? Так, так. Я переїхала до Бердянську, і там вже я закінчила школу. Ти з батьками переїжджала? Ну, так, як у мене з моїх родичів залишилася мама та бабуся, то так. Це була моя родина. І коли ти переїхала в Київ? В Київ я переїхала, як тільки я вступила до вищого навчального закладу. Тобто це був 16-й рік. Ти закінчила школу і інститут імені Карпенка-Карго. Так. Ти працюєш за фахом. Зараз є проєкти, над якими я працюю, як режисер, так. Режисер як театру, так і кіно. Ну от ти переїхала. Скажи, донеччанка, чи є тут донецька діаспора? Є. Ти відвідуєш, ти є частиною цієї діаспори? Скажімо так, на цьому я не фокусувалася. В мене є дуже багато знайомих з усіх куточків України. Деякий час я досить часто відвідувала Львів. Угу. І я вивчала і ту культуру також.
Який висновок я можу з цього зробити? Чарівні люди. Це абсолютно теж наша культура. Так. І я люблю різність. Я люблю якісь особливості, і для мене немає ніякого упереджень щодо того, що от якийсь там регіон там, має бути по-своєму підлаштований під різні традиційні якісь надбання. Інший регіон під якісь свої. А чому б не обмінюватися, не вивчати, не любити все? Ну, все вірно. Все вірно. Я просто свого часу зустрівся з харківською діаспорою в Києві. І мені певним чином сподобалось, що вони підтримують один одного. Так. Вони не відторгають інших, разом з тим вони підтримують один одного. Тому я і запитав, чи є така? Є. Чи ти є частиною цієї діаспори? Ну, в принципі, так само і в мене ситуація. Тобто в мене є люди, які звідти і теж підтримуємо, і теж, коли я дізнаюсь, що, наприклад, ми з кимось знайомимося, і це мої земляки, я дуже рада цьому, звичайно, що... Ну, а ви зустрічаєтесь? Підтримати. У вас є якісь заплановані зустрічі? Такого я не скажу, що таке є. Угу. Ну, тільки ми можемо якось спілкуватися так в режимі онлайн. Ну, ми спілкуємось не в режимі онлайн. Так. У нас, дивляться Київ, Київська область, а по інтернету увесь світ і слухає. Тож я прошу не зволікати і подарувати ще нашим слухачам і глядачам свою творчість. Ну, це, скажімо так, мій твір, який втілює оце пробування зробити якісь сюжети. Угу. Тобто це ніяк зі мною не пов'язане, це можна зрозуміти. Але цікаво. Цікаво це все смакувати. Тому фотокартка. Фотокартка. Спливає час, а ти як був стоїш. Де ти береш цю силу чарівну? Твій погляд все такий, як гострий ніж. Що лиш мене ніяковить одну. І жодна волосинка в сивині. І жодної на тілі видно зморшки. Ти подаруй цю молодість мені. Лиш часточку, благаю. Тільки трошки. Ніс витончено здертий догори, та губи пружно збились у комок. Твої манери – королів дари, що в серці милім збуджують струмок. Я не така, як ти, я вже не та, що із рум'яним соромом дивилась, такою статною колись таки була. А може, і воно мені наснилось? Тоді було разом, коли удвох красою молодою спалахнули. І з даром в чоло цілував нас Бог, такими молодими колись були. Так ось на фотокартку я дивлюсь. Спливає час. А ти як був стоїш? Я втратила тебе і не знайду. А погляд все такий, як гострий ніж. Знову покоління шукають відповіді. І знову їх не знаходять. Так. Дорогі друзі, у нас є відповіді не на вічні питання, але дещо є. А саме, що я зараз хочу оголосити? І послухай, події в Києві, які варто відвідати. Ми саме спеціалізуємось на літературних подіях. Хочу звернути вашу увагу, що 20 березня о 18:30 читацький пен-клуб «Книга сміху і забуття» Мілена Кундери з Яриною Чорногуз. Це на Лук'янівській 14А. Приходьте, вхід вільний. Кого цікавить, будь ласка. Кого не цікавить, але цікавляться, заходьте. Далі, 25 по 28 квітня, книжкова країна, фестиваль на ВДНГ, вхід вільний. Тому, будь ласка, заходьте, запрошуємо. Коротеньке оголошення, воно було необхідне для того, щоб ви були в курсі, що відбувається зараз в країні. Ну, як стверджують наші фахівці, літературознавці, зокрема, українська поезія зараз, я вже згадував, це вибух, це певна революція чи еволюція. І сама вона така гнучка, вона може підлаштуватись під різні медійні формати і вимоги, тобто, як захочете, з'являється багато нових авторів, з'являється багато тусовок. Відкритих, як от зараз я читав, вільний вхід, так і закритих. Я їх називаю такі елітки, елітарні клуби. Які от з таких літературних збіговиськ ти відвідуєш?
Я намагаюся зараз взагалі розкрити очі ширше і побачити все, що можливо. Тобто наразі такі чудові заходи відбуваються, як, наприклад, перша кава. Ну, там, перша кава, звісно, та, Купідон. Там, де ми збиралися, і там можна побачити геть різних авторів зі своїм баченням. Це насправді неперевершено. Відчувати, що кожен може щось своє розповісти. Далі, про що ще можу розповісти, це про літературні вечори, як і у театрі «Між трьох колон», де я займалася зі своїм проєктом, так і багато, наприклад, «Вітраж медіа», це, скажімо так, студенти Карпенка-Карого, які зараз так зробили свою якусь історію. І там, поетичну? Так, абсолютно. Там і поетичну, і запрошують поетів читати, вже знаваних таких. Тобто там теж можна виступити досить часто. Перше, що було на моєму досвіді, це я була на такому заході «Вогник», де ми також читали вірші. Це від Карпенка-Карого «Вогник»? Це студенти іншого закладу, але це, мабуть, напевно, симбіоз всіх людей, які хочуть щось творити. І багато людей приходить слухати, не читати? Ну, скажімо так, по-різному. По-різному. Тобто це, напевно, залежить більше від рекламної інтеграції, яку там вводять, ну, коли напевно там кудись запрошують. Так. Мені вже важко сказати, від чого що залежить, тим більше зараз, абсолютно, для мене абсолютно незрозуміло. Так, в наш час це досить складно зрозуміти, яким чином заохочувати людей до цього. Незрозуміло. Заохочують людей, які в цьому нужденні і які цим цікавляться безпосередньо, які створюють щось своє. Але ж, знову ж таки, може бути так, що не всі готові це на загал, не всі готові слухати. Згоден. Але от у мене така думка зараз, і це стосується будь-яких заходів. Так. Будь-яких заходів. Чи це поезія, чи це виставка картин. До речі, зайдіть на виставку Алли Горської в Європу, український дім. Чи це танці, дискотеки, чи це лекції. Мені здається, що зараз треба ходити, відвідувати, може навіть більше, ніж у мирний час. По-перше, це допомога своїй психологічній системі. Так, безумовно. А по-друге, це допомога нашим воїнам. Бо я не бачу сенсу ходити і не донатити. Так, і здебільшого на багатьох заходах є такі можливості, типу, так, якийсь відсоток йде на ЗСУ. Я і не бачу сенсу робити заходи, щоб не збирати кошти зараз на фронт. Так, так, так. Тому, да, мало людей, або багато людей, але все одно люди потрібні. Кожна ваші, там, кожні 10-50 гривень, ви ж подумайте, що ви не одні по 10-50 гривень. Нас багато, і ми можемо допомогти. Робіть це. Ну, я от знаю ще Moody Art & Wine. Туди теж ходять люди. Ти була, заходила, не відвідувала? О, я б відвідала залюбки. Зайди, зайди, це цікавий досвід. У них там новий формат, 150 секунд. Там цікаві бувальщина відбувається. Це, до речі, якщо можна сказати, проза. Вони там спілкуються і розповідають один одному. Цікаво, завдання і умова, цікаво розповідати історії. Це варто того, щоб відвідати. Ну, а у мене гості відвідують нашу передачу задля того, щоб показати свою творчість, почитати свої вірші. А ми залюбки слухаємо. То я запрошую. Ще така інтимна лірика. І знову ж таки використовувала в своїх творах. Угу. Мені інші дарують планети. Мені інші дарують планети. Та мені вони зовсім не треба. Їх зізнання не торкають мене, їхні сльози – не моя проблема. Не мені їх любити і чекати, не мені на одрі жалкувати. Просто я
так залежу від тебе, що мені більш нікого не треба. Твій найбільший дарунок для мене – то любов твоя, щира і натхнена. То твої найміцніші обійми, в яких я просто падаю в прірву. Все це дуже для мене важливо. Я люблю, коли ти щасливий. Та одне мені завдає болю. Ти щасливий, але не зі мною. Планети – це добре. Погано, що вони тобі не треба. Ну, можна ще свої створити планети. Ну, звісно, звісно. А не ті, що пропонують. А створити свій захід, як режисеру, можливо, театралізований. Не було ідеї? В мене вже був такий досвід. Поетичний, театралізований, системний захід. Системний захід. Ну, скажімо так, так. Я надихалася творчістю Сергія Жадана, його віршем, який я продекламую. Ага. Так. Це вам спойлер, що буде в кінці передачі. Це важливо. Не переключайтеся. Насправді дуже. Оце якраз тоді, коли я навчалася в Карпенка Кару, і було завдання. І я якось, знову ж таки, прийшла до поезії. Угу. От вона від мене не відходить. Я поблизу неї завжди. Не ти вибрала поезію, поезія вибрала тебе. Напевно, це все взаємне. Тобто вона мене, я її. І тоді я почитала його вірші, і я зрозуміла, що один з них просто всі струни душі так бринять і резонують. І навіть на сьогоднішній день так само. Тобто цей вірш настільки мене вразив тим, що там було написано, і, можливо, він створив мою подальшу історію, моє світобачення. Тому що те, що там описане, воно слова, от коли слова, вони можуть і вбити, і врятувати, і, напевно, змінити особистість. Слухай, ти так розповідаєш про нього, і хоча я планував, і як ви знаєте, шановні слухачі і глядачі, вірш не нашого гостя, або там актуальний, або улюблений вірш гостя іншого поета читається в кінці, але я прошу зараз у всіх вибачення і робимо виключення. Бо ти так розповідаєш, вже хочеться його послухати. Серйозно. Я потім хочу і думку з приводу цього, і вашу знати. Окей. Як це для вас було? Це досить цікаво. Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома і близька. Не можна було палити вогонь, і мовчали курці. І з цього боку стояли війська, і з того боку теж стояли війська. Чорна ріка. Тече собі чорна ріка. Важко бути з нею так довго разом. Яка вона в серпні глибока, і яка в'язка, якою вона буде, коли впаде в Азов. Чути було, як у темряві працюють серця. Ніхто не знав, що буде наприкінці. І течією із півночі їм принесло мерця, непоквапливого, як і усі мерці. Ніби його сюди принесла давня біда і тепер ось розвертала в різні боки. В пробитих легенях його стояла вода, чорна, солодка вода степової ріки. Йди, чоловіче, звідси, проминай береги, забирай з собою свою смерть і страх, тут і нам, живим, не вистачає снаги. А що вже мертвому робити на цих берегах? Забирай свою смерть із собою, забирай її. Забирай її подалі від цієї ріки. Забирай її з темної течії. Забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді. Місяць відбивався в лисичих очах, а він лежав, розкинувши руки, на серпневій воді. Важкий, мов хрест на чоловічих плечах. І тягнувся річищем кудись на схід, тягнувся цим безкінечним дінцем, і чоловіки при березі дивились йому услід.
і плакали за цим мерцем. Ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів. Земля золотих пшениць і палених трав. Хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ. Хтось пише в цю історію всі імена. Імена гострих акацій і зелених кропив. Правий берег, об який б'ється луна. Лівий берег, з якого ніхто не відступив. Врешті-решт, вода цієї річки змиє все непотрібне. І оновляться береги, і рослини, і вся екосистема. І повернеться зима туди, де вона має бути. А літо стане літом, а весна весною. А, я впевнений. Чи потрібно займатися поезією? Я вважаю, що... Як це дисципліною, наше життя. Як дисципліною. Взагалі, це потрібно для того, щоб самовдосконалюватися. Якщо ти хочеш бути кращою версією себе, чому б не приходити до цих берегів? Ну, а що б можна було сказати людині, яка дивиться на поезію? А, що ці поети? Ну, що там написав Риму? Віршик. Що можна було б сказати таким людям? Можна нічого, по-перше, нічого не говорити цим людям, а по-друге, сказати, напиши якийсь вірш. Спробуй. І мені здається, що у більшості просто зміниться до цього відношення. Одразу. Тому, ну так, звісно. Говорити не робити, да? Так. Не так. Мішки тягати. Критикуй, пропонуй. Ну, ти згадувала Сергія Жадана вже не один раз, і от ми читали, слухали вірш його. Я розумію, що це твій головний поетичний кумир. Я не скажу кумир. Я Окей, не кумир. Я не люблю ці слова. Угу. Як ти заміниш його? Скажімо, це шлях. Він був точкою, яка створила мій шлях. Це важливо. Це дуже важливо. Я вдячна. Я зрозумів, що Леся Українка також на тебе впливає своєю творчістю. А кого... Яка у тебе настільна книга? Чи є така? Це може бути не поезія, а просто яка настільна книга? Взагалі, нещодавно читала цикли книжок. Такої вона і була... Скажімо, блогерка минулого сторіччя. Це хто? Софія Яблонська. Ага. Ну, вона правильно, була, да, і художницею. Правильно. Вона була і художницею, так. І письменницею, і фотографом. І ті її, скажімо так, мандрівки теж на мене дуже вплинули. Причому це було досить раптово, як я з нею познайомилася. Це було... Мені прийшли книжки з Житомирського кінофестивалю, де я посіла місце. От. І мені привезли... Місце? А яке? Я посіла третє місце в цьому кінофестивалі. І мені привезли мою нагороду і оці книжки. Перша моя думка – це буде грубо, негарно, але я скажу – макулатура. Угу. Але... Я дуже щаслива, що я помилилася. Насправді. Я б переглянула, як ці книжки взагалі виглядають, бо це цікаво. Як би хто не казав, що мене цікавлять тільки картинки в книжках, або на що ці картинки потрібні, воно разом складає історію, як би там не було. І тому все це поєднання я читала, і я просто поринала. В цій історії яскраві, соковиті, кольорові, неймовірні, остросюжетні її мандрівка до Китаю. От з країни рижу та опію її книжка мені дуже сподобалася. Чар Марокко.
Це моя улюблена, я дуже люблю Древній Єгипет і оцю всю історію древню. І це на мене теж справило враження. Ну, взагалі, от для мене вона стала таким досить яскравим, класним прикладом і точкою для створення чогось. Приємно спостерігати і знати, що українські митці, і бачити приклад, фактично, якщо хочеш, продукт українських митців. Так. Це наступні покоління. І це ти. Ну, так і є. Ти і, як я жартую, твої однокласники. Абсолютно вірно. Ти говорила, що ти робила кінороботи свої як режисер. А чи ти пробувала себе у кіно як актор? І чи є бажання спробувати? Скажімо так, більше за все я брала участь у студентських роботах як акторка. Тобто це так, ну, одногрупникам допомогти, так, бо ми всі створюємо свої. Незначні якісь були участі у серіальному виробництві як акторки. Але якщо раніше я до цього ставилася більш відкрито, зараз я більше хочу своїми руками створювати когось іншого, якщо так можна сказати. Або мені дуже подобається, коли я бачу акторів, які втілюють ті образи, які я писала, і зараз і вони просто народжують оце, матеріалізують. Неймовірне почуття, коли це відбувається. Так, наприклад, я робила з картиною «Етерна», теж поєднання танцю, поєднання образів, там було без слів, весь фільм без слів. І це мене вражає. Більше дивитися на це. Ну, скажімо, доріжка від українського мистецтва до Оскара вже проторена. Я просто неперевершена. Це було неперевершено. Я дуже щаслива. І насправді, познайомившись з цією картиною, я відчула це все. Я відчула глибину, по-перше, режисера, який це робив, що він пережив, і що насправді дуже важливо, дуже класно відчувати, що режисери і такі видатні митці і оскароносні актори Голлівуду, перш за все, це люди. Ми часто їм... часто робимо з них кумирів. Так. От чого я дуже особисто не люблю створення з людей кумирів. І через це можуть бути якісь розчарування, але вони всі люди. І я дуже щаслива, що Мстислав Чернов, він показав оцю людяність, згадуючи про своїх дочок, оце порівняння, оці історії дуже вражають. І після цього настільки багато емоцій всередині. І це потрібно дивитися всім, всім на землі. На жаль, це тільки ми розуміємо в більшій мірі. В більшій мірі так. Але, слава Богу, в світі існує багато людей. Так. І це прекрасно. Величезна кількість людей, які розуміють наш біль, допомагають нам. Так. Перед передачею ти мене запитала, а наскільки довгий вірш можна читати? Так. І ми з тобою проговорили це. Але я хочу все ж таки почути його. Якраз до цього і підійшли, я й думала, що якраз його зараз буде... Доречно, так? Так, до слова. Вірш «Я». Я – остання літера в абетці. Та хто ж мене так покарав? Хто поставив мене у самий кінець і такої ганьби завдав? Ким є та людина, яка мені зашила надійно рота? Що тепер я не в змозі сказати «ні», як на шиї затягують дрота? А навіщо зашили вони мені? То про що я маю мовчати? Про те, що інтимні зізнання душі природа дала відчувати? Про потенційну загрозу свою? Про свій надпотужний глас? Якщо не впишуся в картину тупу бараноподібних мас? Хто ця людина, що вкрала у мене властивість розкрити пащу? І припинити вже неодмінно тулити щоку під роздачу.
І тут неважливо, чи я доведу ту правду доля опонента. Важливо, що факт зашитого рту показує зраду себе. Я довго дурила себе і усіх, що я дуже добра і слухняна. На своє життя я не маю зусиль, тим більше не маю права. І, може, так довго тривало б, якби не звір, що ховається в клітці. Коли тобі є що сказати у світ, зшив рано чи пізно рветься. Я – то остання літера з краю. Та хто ж мене так покарав? Чому я в ночах, ночами в сльозах засинала, вважаючи, що не здара? Дитя поколінь закатованих лиць. Дедумка і куля у лобі. Так от мої близькі мене зберегли від свого минулого болю. Від розстрілів, катів, доносів, пліток. Холодного дула агресорів. Мовчання – єдиний був вірний крок уникнути шляху репресій. Тепер пожинають плоди соковиті країни скалічені діти. Вони усі там, з ротами зашитими, не знають своєї Біблії. Не знають культури, не мають пам'яті. Вся гідність затерта до ям. Ярами широкими тіла прим'яті цього не розкажуть нам. Борись та побореш, коли заговориш. Коли даш собі право бути з собою, нехай цей культурний, свідомий зародиш до бою йде. Де до бою? До бою за правду, до бою за волю, за небо блакитне і жовті поля. Зійде стара шкіра із шрамами і болем. Вуста хай говорять твої, дитя. Передачі «Поезія Київ міста» на радіо Київ була Ксенія Сарган та її театральне «Я». Дякую. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста». На Київ 98 FM.